Понятно, що негативні. Просто хочеться, щоб ця молодь, яка є, це молодь у нас вся, щоб вона розуміла, що коли треба в який футбол грати. Ну тут ми зразу сказали, що поле, ну ви самі бачите, що тут футбол, в якийсь комбінаційний футбол показувати все дуже тяжко. Простий футбол, який ми їх настраювали, який вони перший тайм вони грали, в цей простий футбол, і вони б получалося. Але вийшли на другий тайм, і всі академіки, всі хочуть щось м'яч, через передачку, через це. Не вийде так вийти. Треба вчитися. Бувають такі, треба грати в простий футбол. Ви розумієте, що все одно це молодь, ну, ми попали під таку команду опитну, це, то, і це, також, що така молодість. Вони там і посипалися, але вроді би грали спочатку непогано, але потім посипалися. Але зараз хотіли виграти, тому що хочеться завжди виграти. Звісно, стільки ждали і якби строїмо свою гру, питаємось і про предыдущих іграх, ну, щось не йшло. Сьогодні ми сразу почали активно працювати більш, ми схеми якраз готували, три схеми, почали з одної схеми, потім перестроїлися і третій закінчили, тому що прийшлося перестраюватися, коли все-таки вилучення було там на 53-й хвилині, ми розуміли рахунок 1-1, хоча повинні були забивати до цього якраз два моменти таких железних вратарь, да, потащив. Потім, якраз як в ігрі, в 10-х, і в наш голкіпер три таких хороших моменти виручив. Це от я йому кажу, де потрібно вратарь показує свій клас. І далі ми навіть в 10-х питалися грати, навіть коли в пас, коли в определеній зоні. І було ще два моменти дуже гарних. Також така гра, мабуть, заслужила за всі ці ігри, які ми багато працюємо. Якби таке для мене, як для тренера, тяжко це все время, тому що я ж говорю, я завжди іщу причини в собі, ну, маємо, що маємо. Ну, от якраз це, да, друга момент, така момент інтерв'ю. Во-первых, Николая Івановича поздравили, що він, це перший гол його і грамотно так забив, хоч і з пенальті, все-таки перший в кар'єрі, це теж, це буде в історії. Це вже на цьому сакцентрирую увагу. І він за це даже нам якісь премії там кожному дав, да, тому що він же чоловік щедрий, але треба заробити, щоб був він щедрий. От як-то так. Знадобився перший мій гол в професіональній кар'єрі, щоб ми отримали першу перемогу. Щоб багато не говорити, мабуть, для мене це свято, але я до цього йшов. І ви знаєте, в товариських іграх я Чорноморцю пенальті забив. Ну, це не просто так, це для інших. Я ж майже кожне тренування і перед кожною грою я відпрацьовую ці удари. Тобто, воно не просто так. І коли я відпрацьовував перед цією грою, ну, удари з точки, то у мене такий удар вийшов, я попав в точно такий же удар я був і попав в штангу. Ну, я точно так же ударив, але трошки скоректував, чуть-чуть слабіше. Ударом. І воно зайшло, да. Коли будете бігати.